початку ведення війни по території міста Харкова вилучаються залишки, безпечні залишки вибухонебезпечних предметів. Безпосередньо тут є залишки від системи «Ураган», від системи «Смерч». Всі вибухові предмети спрацьовувалися на позиціях наших військ, але також є потрапляння даних касетних елементів в будинки або на територію міста, де теж спрацьовували серед мирного населення. Найбільша авіаційна бомба, яку ми вилучили, це була ФАП-500, це було 3 березня на орієнтовно в місті Харків. Просто для орієнтира, то оце є маршовий двигун системи «Ураган», а ось знаходиться нижче під ним, або як подивитися ось на цей, це система «Смерч». Різниця в калібрі боєприпасу. Тут 200, там 300. Ну і знову ж таки, потім вже міняється кількість вибухонебезпечних предметів, які там знаходяться всередині. Металевий залишок пробуває щонайменше 3 панелі перекриття, 3 поверхи. Вже є випадки, вже це ми бачили. І самого вибуху він не несе, але він несе руйнування будівлі просто.